Слава Україні! Розпочалась 553-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Костобоброва Чернігівської області та Удів Зибиного Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів. Це, зокрема, Семенівка Чернігівської області, Мефодівка, Волфине, Ободи, Костянтинівка, Хотінь, Рясне Сумської області та Малововчине, Стерне, Одрадне, Струївка, Красне Перше Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Першотравневого, Кислівки, Куп'янська, Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнало населені пункти Курилівка, Кислівка, Котлярівка, Табаєвка, Крохмальне, Піщане Харківської області.